Сьогодні ми збираємо партійну конференцію радикальної партії для того, щоб визначити першочергові завдання з реалізації антикризового плану розвитку економіки. Принципова відмінність радикальної партії полягає в тому, що, по-перше, в нас є системне комплексне бачення, як змінити рівень добробуту людей, як модернізувати країну, як зробити так, щоб Україну поважали в світі, рахувалися з нами. Це антикризовий план розвитку економіки, який дозволить вивести нашу економіку на якісно іншу орбіту. А по-друге, це те, що ми вже довели свою ефективність реальними справами. За нашою, з Олегом Ляшком і радикальною партією ініціативами, парламент прийняв мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років. Ми домоглися підняття втричі вивізного мита на металобрухт, чим забезпечили дніпровських і всіх українських металургів сировиною. Це зберегло понад 30 тисяч робочих місць, 1,5 мільярда доларів США валютної виручки. Вважайте, це обсяг самого траншу МВФ, який нам абсолютно не потрібен. Ми домоглися скорочення єдиного соціального внеску, тобто навантаження на заробітну платню, з 41% до 22%. Ми запровадили потужні податкові стимули для українського газовидобутку, які вже в цьому році працюють, і український газовидобуток зростає. Замість того, щоб, як нам нав'язує МВФ, піднімати ціни на газ і піднімати комунальні тарифи. Ми категорично проти підняття цих тарифів. Газ коштує в Сполучених Штатах Америки 103 долари, а нам хочуть зробити, щоб він коштував в 4 рази дорожче. Це абсолютно неприпустимо. Більше видобутку українського газу, дешевший газ для населення, для промисловості, міцніша економіка. Нашою з Олегом Ляшком поправкою ми провели дворічну розстрочку на імпортне ПДВ на виробниче обладнання. Це, по суті, дворічний безкоштовний кредит для всіх, хто будує нові виробництва або розширює виробництво в Україні. Ми прийняли закон про експортно-кредитне агентство, який зробить кредити для українських виробників і експортерів дешевшими в рази. Це все те, що вдалося домогтися за ці кілька років роботи в парламенті. В порівнянні з тим, що було 25 років до цього, це революція. В порівнянні з тим, що потрібно зробити, це буквально 5-7%. У нас дуже амбітні плани, ставка на інфраструктуру, на розвиток економіки, на інновації, модернізація української економіки, підняття добробуту українців не на відсотки, а в рази. І без оцих абсолютно кредитних зашморгів МВФ, які нам нав'язують. Тому це принципово інша модель розвитку країни. Вона принципово відрізняється від того, що нав'язує сьогодні влада. Влада йде з простягнутою рукою до МВФ виконувати всі вимоги зовнішні, які невигідні Україні. Землю продай, що завгодно вимагають, те, що не в інтересах України. Промисловість не розвивай. Наша позиція абсолютно від цього відрізняється. Ставка на захист, розвиток вітчизняної промисловості. Дніпро в цьому сенсі стратегічно важливий, тому що це дійсно промислове серце України. Ми хочемо, щоб воно билося наповну, і для цього ми запроваджуємо сьогодні в парламенті промисловий пакет реформ. Податкові стимули через індустріальні парки, дешевші кредити через експортно-кредитне агентство, додаткові ринки збуту української продукції в Україні через «Купуй українське, плати українцям». Це дасть якісно іншу траєкторію розвитку України. І тому сьогодні ми об'єднуємо зусилля з нашими однопартійцями для того, щоб всі синхронно діяли в одному напрямі, як найшвидше досягнути цих результатів.